З перших годин ви з нами на рівні лідерів, на рівні народів, перш за все. Тому ми вам дуже вдячні. В Україні всі це розуміють, всі це цінують. А довіра у народу України найвища до ваших країн і до Польщі. Це є правда. Тому я думаю, що це і відповідає тим крокам, які ви зробили на зустріч Україні. Ми раді вас вітати, раді всім тим і законодавчим, до речі, ініціативам, по які ви в своїх парламентах проговорюєте і робите на підтримку України, а також на міжнародній арені, а також зі зброєю дуже допомогли, і це правда, серед перших. Ризики в Україні, вони і ваші ризики, на жаль, але я повинен просто констатувати це, що ми маємо такого сусіда. Be safe.